Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску. Будівельні перипетії в обласному центрі знову перекрили дорогу на знак протесту проти незаконного будівництва. Замість сміттєпереробного заводу – сміттєвоз, або як у Хмельницькому зі сміттям борються. 50 відтінків полум'я. В обласному центрі згорів фарбувальний цех. Черговий будівельний скандал у Хмельницькому. На перехресті вулиць Соборної та Проскурівського підпілля перекрили рух. Зробили це мешканці сусіднього будинку. Кажуть, під їхніми вікнами розпочалось незаконне будівництво. А перекриття вулиці – це поки що єдиний дієвий спосіб привернути увагу влади до проблеми будівництва. Та швидше за інших, на протест мешканців будинку на вулиці Соборній 44/1 відреагували правоохоронці. Більше про будівельні перипетії знає Дарина Денисенко. 11-та дня – одна з центральних вулиць обласного центру. Рух транспорту перекрили мешканці будинку, що на Соборній 44/1. Саме так протестувальники відреагували на будівництво під їхніми вікнами. Кажуть, хочуть привернути увагу міської влади, бо у центрі міста відбувається незаконна реконструкція ювелірного магазину. Мешканці цього будинку згоди на цю прибудову не давали. Значить, договір суперфіцію з першим ЖЕКом укладений без громадських обговорень, що є грубим порушенням, але він укладений. Оксана Казимір – одна із мешканок будинку на вулиці Соборній 44/1. Жінка каже, власник ювелірного магазину Валерій Буяновський незаконно розпочав будівельні роботи, скориставшись своїм службовим становищем. На землі, яка належить всім мешканцям, будівництво проводить депутат міської ради Буяновський, пан Буяновський, який використовує свої депутатські повноваження з метою отримання неправомірної вигоди і навіть цього не приховує, скажу вам чесно. Мешканці будинку все ж привернули увагу місцевої влади до будівництва. Поспілкуватися з протестувальниками прийшов заступник міського голови Андрій Капура. Він попросив обурених мешканців звільнити проїжджу частину та пообіцяв, питання щодо будівництва винесуть на найближче пленарне засідання міськвиконкому. На сесію ми винесемо вашу громадську ініціативу на розгляд депутатам. Я вам обіцяю. Зараз я переговорю з забудовником, щоб до розгляду сесії ніяких робіт не проводили. На 26 число хоча б 5 чоловік приходьте на сесію і будемо вирішувати питання. За коментарем щодо реконструкції магазину ми звернулись до його директора Валерія Буяновського. Говорить про рішення міської ради про те, щоб передати ЖЕКу номер 1, затвердити проект землі, щоб передати постійне користування землі. Це реєстрація рішення їхнього. Це рішення міської ради про те, щоб з нами составити договір суперфікції. Це договір суперфікції. Двосторонній. Фізична схема земельної ділянки, которую мы взяли в договор, это регистрация договора суперфиции, это містобудівні умови. И запевняю, будівництво погоджено с мешканцями будинку, что правда не с усіма. Когда мы это все начинали, я лично проходил, вот Виктор тоже, по соседям, ну, не буду перечислять, ну, мы считали, там человек 12, наверное, да, кого мы обходили. Вот. Никто против стройки не был. Из 26 квартир, если взять 4 как бы наших, получается, под магазин, и минус 12 еще, это считайте, мы 50%, больше 50 мы как бы мнение услышали. Валерий Буяновский каже, прибудова до магазину не будет заважать мешканцам будинку. Крыша нашей пристройки будет ниже уровня пола второго этажа. Рубероида не будет. Мы заказали специальную пленку. Вот, ну, по типу, как вот бассейн обклеивают, она будет косметического вида, без всякого запаха. И сверху мы крышу всю засыпем галькой светлой, либо этим самым керамзитом, что создаст эстетически красивый вид и полностью бесшумность дождя, сосулек и всего остального. Дарина Денисенко, Михайло Габрух для інформаційного випуску. До інших тем. В обласному центрі сьогодні горів фарбувальний цех. Пожежники отримали виклик близько 1:00 ночі. Та поки рятувальники прибули на місце події, вогонь вже встиг поширитись на перший поверх будівлі. По прибуттю до місця виклику пожежно-рятувальних
підрозділів було встановлено, що пожежа в фарбувальному цеху на другому поверсі і розповсюджилась на перший поверх прибудови. Є загроза загоряння деревообробного цеху, який знаходився поруч. Пожежі було присвоєно другий ранг складності. На пожежі працює 6 відділень пожежно-рятувальних підрозділів 1-го державного пожежно-рятувального загону. Працюють ланки ГДЗС, пости безпеки. Внаслідок пожежі знищено перекриття і покрівлю фарбувального цеху та автомобіль. Нещасних випадків не зафіксовано. Причина займання наразі встановлюється. За минулі вихідні на Хмельниччині втопилося двоє людей. Вчора, за повідомленням рятувальників, у Дністрі біля села Лука-Врублівецька Кам'янець-Подільського району втопився чоловік. Його тіло витягли місцеві жителі. Така ж біда сталася того ж дня на ставку в селі Томашівка Дунаєвецького району. Для з'ясування причини смерті тіла 42-річного та 52-річного чоловіків направили на судово-медичну експертизу. Те, що в Хмельницькому запрацює сміттєпереробний завод – улюблена передвиборна обіцянка, яка роками не виконується. Комунальники натомість заспокоюють. В обласному центрі закупили нову техніку, що утилізує відходи. Про те, як у Хмельницькому борються із сміттям – наш наступний сюжет. Уже днями на вулицях Хмельницького можна буде побачити новий сміттєвоз. Аналог такого, як у Європі, кажуть наші комунальники. Тішаться, машина споживає в рази менше пального, а продуктивність натомість більша. Ця машина обслуговує 220 контейнерів. Тобто, якщо ми цю процедуру закупівлі контейнерів виконаємо повністю, то практично зможемо ще один район в місті перевести на євроконтейнера. І приблизно от ми рахували, якщо така тенденція вона не буде мінятися, то через 5 років практично все місто буде обслуговуватись такими машинами і з євроконтейнерами. Технікою нині спецкомунтранс оснащений 100%. Та проблема в іншому. Міське сміттєзвалище переповнене. Ось уже кілька років поспіль проблема розв'язується ситуативно. Розширюють площі полігону. І саме стільки років, незважаючи на обіцянки міської влади, ніяк не можуть збудувати сміттєпереробний завод. Хмельницьке – одне з 10 міст, яке виграло конкурс «Чисте місто». Був наданий інвестор, але на сьогоднішній день із-за ситуації в країні поки що інвестора немає. Взагалі містом планується поставити сміттєпереробний завод, розглядаються інвестиційні пропозиції. Обіцяного хмельничани вже десятиліттями чекають. Тоді, як в усьому світі, на такому смітті навіть заробляють. І, звичайно ж, розв'язують екологічні проблеми, що створює сміттєзвалище. Тим часом міські чиновники закуповують нові євроконтейнери. Вони зручніші в експлуатації та менше забруднюють довкілля. Ну і пропагують сортування сміття, встановлюючи контейнери для пластикових і скляних пляшок. Що стосується роздільного збору сміття, він частково проводиться. Воно у зв'язку з тим, що немає сміттєпереробного заводу, ми тільки здаємо скло і здаємо ПЕТ-пляшку. Ну, звичайно, папір. Є в нас свідомі хмельничани, які сортують, ну, є, звичайно, такі, які ще до цього не дійшли, але це довгий тернистий шлях, тому що нам потрібно брати дітей і дітей наших вчити. І тільки через 10-15 років ми тоді зможемо побачити цей ефект. Анна Герман, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Тим часом з 15 серпня у Хмельницькому набрали чинності нові тарифи на вивезення твердих побутових відходів. Таке рішення було прийнято ще в липні. Нагадаю, за новими тарифами вивіз сміття коштуватиме 7 гривень 49 копійок для мешканців багатоквартирних та одноквартирних будинків, 7 гривень 97 копійок для власників будинків приватного сектора. Для хмельничан, які користуються контейнерами на майданчиках у місцях загального користування, новий тариф становитиме 8 гривень 6 копійок та 9 гривень 15 копійок для мешканців приватного сектора. Далі у Подільській панорамі така інформація. І покажемо, що ми – браття козацького роду. Курсанти Національної академії готуються до Маршу Незалежності. Про ресоціалізацію засуджених у Хмельницькому відкрито виставку художніх творів, написаних у місцях позбавлення волі. Новини спорту. Хмельницький «Спортлідер Плюс» здобув срібні нагороди у Кубку Свободи.
Швидко вивозити поранених з поля бою – таку можливість дасть переобладнана військова техніка. У Славуті волонтери перетворюють броньований тягач у транспорт для евакуації. Якщо перший зразок виявиться вдалим, обіцяють налагодити справжнє міні-виробництво. Колись ця кремезна машина використовувалася для керування військовими операціями. Потім тривалий час стояла без діла на базі. Тепер багатоцільовий броньований тягач переобладнають у медичний евакуатор, спеціально для використання у зоні АТО. Використано тільки шасі і сама безпосередньо кузов автомобіля переобладнується під евакуатор для медичних цілей для евакуації з першої лінії оборони. Його основна мета – під'їхати, забрати швидко-швидко і втікти з поля бою. Найскладніше було з переобладнанням дверей, так, аби можна було за лічені хвилини завантажити поранених. Брольована машина здатна витримати кулеметні обстріли, тому на Донбасі таку техніку вже чекають з нетерпінням. На сході, в одній з військових частин, де нас чекає певна кількість машин, щоб ми могли одразу переобладнати. Славутські волонтери вже переобладнали 7 броньованих тягачів для різних військових цілей. Це як тягачі, як машини розвідки, як машини для доставки на передню лінію в аеропорту. Через те ми їх робили по-різному, там різну степінь захисту там і так далі. Переобладнання однієї машини обходиться від 20 до 30 тисяч гривень. Все за кошти небайдужих краян. В основному допомагають небайдужі славучани, також нітішинці. Це чисто волонтерські проекти. Якщо перший зразок евакуатора схвалять військові медики, славутські волонтери обіцяють і надалі переобладнувати машини. Повірте, що ми всі сили докладемо, щоб наші хлопці там були врятовані так, як треба. Тлана Русіна, Михайло Габрух, Славути для інформаційного випуску. Вчора на полігоні Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького відбулося урочисте вручення погонів молодим прикордонникам. Майже 300 курсантів присягли вірно і самовіддано служити українському народові, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Україна готується до Маршу Незалежності. Він відбудеться 24 серпня на головній площі країни. Серед учасників і курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. 140 майбутніх прикордонників зараз тренуються на базі військової частини Державної прикордонної служби України у Бортничах і вже зарекомендували себе як гідні, витривалі та цілеспрямовані захисники України. Все заради нового майбутнього. Підйом у 4-й ранку, 2 тренування на день та постійні огляди. У такому напруженому ритмі курсанти Національної академії живуть із 14 серпня. Жорсткий уклад, але разом з тим це згуртовує наших юнаків. Курсанти всі тримаються один одного, тому що це парадний батальйон. Тут все залежить від строєвої виправки, від звитяги кожного. Тому кожен намагається, кожен старається, кожен підказує один одному, тому що це така командна робота. Тут залежить все від кожного. Єдність та гідний рівень підготовки наших прикордонників неодноразово вже відзначали на гарнізонних тренуваннях. Вони відбуваються на території державного авіабудівного підприємства «Антонов». Порівняно з іншими, наші, звичайно, найкращі, хоча б тому, що вони наші. Ну і, звичайно, зрозуміло, видно по хлопцях, що вони справжні захисники, мужні. І це вони доводять і в тому, і в результатах їхньої ходьби. Такий результат – заслуга кожного, впевнений курсант Владислав. Найголовніше і в навчанні, і в бою – вміле командування і злагодженість дій. Саме головне – це підтримка товариша, відчувати його такт руху та підтримку його локтем. Головне – це бути одним колективом, слухати чіткість барабану та уважно слухати свого командира. Такі заходи спрямовані на підняття бойового духу, впевнені військові, адже демонстрація сили українського війська повинна ще раз довести – ми можемо і готові захищати цілісність своєї держави. І показати спільноті українській, показати спільноті міжнародній, що є військо, є люди, які хочуть, можуть і здатні захистити незалежність і територіальну цілісність України. Нужен парад, обов'язково потрібний. Я вам скажу, чого він потрібний. Для того, щоб Росія бачила,
що наша армія теж существує в хорошому і є. Війна йде, ну какое это самое? Какой парад? Если уже парад, тогда надо провести парад, как и в 41-м году. И сразу на фронт, и пусть там воюют и выбивают до конца. Для того, чтобы бачили, что Украина сильна, у Украины тоже есть сила, армия, оружие есть, все есть. И мы будем защищать свою Украину, чтобы был мир, чтобы наши дети не гибли. Про ресоціалізацію засуджених. У Хмельницькому відкрито виставку художніх творів, написаних у місцях позбавлення волі. Про що мріється у колоніях у сюжеті Олександра Матросова? Наша знімальна група працювала на відкритті експозиції в обласній бібліотеці для юнацтва. Цьогорічна виставка «З Україною в серці» стала підсумком обласного конкурсу художніх робіт та робіт декоративно-прикладного мистецтва, присвяченого 24-й річниці Незалежності України. Особливістю цієї виставки є те, що її автори – люди, які свого часу вчинили злочин і відбувають покарання у виправних колоніях. Цікаво, що поряд з роботами достатньо такими тривожними, які відображають події от періоду Майдану, є роботи, які дивують тим, що наповнені радістю, показують, що український народ – народ веселий, народ, який любить життя, любить природу. На перший погляд, виглядає парадоксальним той факт, що художній талант учасників виставки виявився саме в місцях позбавлення волі. Тому, за словами начальника управління Державної пенітенціарної служби України у Хмельницькій області Андрія Масюти, його відомство бачить своє призначення, зокрема, і в духовному та моральному відродженні громадян, які порушили закон і тимчасово ізольовані від суспільства. Мы понимаем, да, они отбывают срок, у них есть наказание, но, учитывая все, все равно являются людьми, и вот что-то хорошее, что-то позитивное, они хотят показать, что они есть, и у них жизнь все может сложиться, но в то же время они делают хорошее, позитивное дело. Серед робіт, представлених на виставці, багато творів на релігійну тематику. Приходить на думку доля великого письменника Федора Достоєвського, якого саме каторга подвигла до переосмислення свого життя. До речі, родина Достоєвських походить з Поділля, з нашої області. Наші священники приходять у установи, де вони закріплені. Ось і по-різному, кожен по-своєму сприяє творчості засуджених. Хто принесе ескіз якоїсь ікони, хто ще щось, хто допомагає там якимись матеріалами ось для цієї досить нелегкої роботи. А у засуджених є час задуматися про вічне, зробити якісь для себе висновки, орієнтуватися в правильних вічних цінностях. Кожна робота заставляє задуматись і дивує тим, що людина вірить в світле майбутнє, своє і своєї держави. Художня виставка «З Україною в серці» триватиме в обласній бібліотеці для юнацтва до 1 вересня. Кубок свободи, що протягом 3 днів розігрували в обласному центрі, поїхав до Івано-Франківська. Головний трофей 7-го всеукраїнського футзального турніру взяла команда «Ураган». Хмельницький спортлідер «Плюс» здобув срібні нагороди змагань. Загалом участь у цьогорічних футзальних баталіях взяли 4 команди. Більше про цю подію – далі у сюжеті. Спочатку спортивний талант випробовували Івано-Франківський «Ураган» та Херсонський «Продексим». Обидві команди зі старту зайняли активну позицію. Першими м'ячем у ворота поцілили футзалісти з Херсону. Та перевага була на їхньому боці недовго. Івано-Франківці не стали зволікати і за лічені хвилини зрівняли рахунок. З нічиєї почали, нею ж закінчили. Кожна з команд тричі перехоплювала ініціативу. Наступними гру розпочали Хмельницький спортлідер «Плюс» та Львівська енергія. У першому таймі господарі турніру міцно тримали оборону воріт, не залишивши шансів супернику. У другій частині матчу футзалісти з міста Лева активізувалися, та це лише надавало наснаги місцевим лідерам.
Зустріч закінчилася з рахунком 5-2 на користь подільської команди. Другий змагальний день розпочали хмельницький «Спортлідер Плюс» та херсонський «Продикт Сим». Протягом гри суперники створювали гострі ігрові моменти, та поцілити м'ячем у ворота не виходило в жодного. Зустріч закінчилася з рахунком 0-0. Наступними на майданчик вийшли «Львівська енергія» та «Івано-Франківський ураган». Гравці заволоділи глядацькою увагою з перших хвилин матчу. А все через напружені моменти, якими був насичений увесь матч. Рахунок цієї зустрічі – 4-3 на користь енергії. Третій день турніру розпочали місцеві лідери та «Івано-Франківський ураган». Хмельничани були налаштовані рішуче і розпочали із нападу. Та в другому таймі ситуація кардинально змінилася. Ігровою ініціативою заволоділи івано-франківці. Зустріч закінчилася з рахунком 5-2 на користь урагану. Підсумок завершального матчу турніру – це була гра херсонського «Продексима» та «Львівської енергії». Тут нічия 2-2. Отож, першу позицію в підсумковій турнірній таблиці посів Івано-Франківський «Ураган». Другим у списку став хмельницький «Спортлідер Плюс». Чільну трійку закрила «Львівська енергія». На цьому подільська панорама завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 18 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі місцями короткочасний дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Вітер східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області – вночі плюс 11, плюс 16, вдень 19-24 градуси вище нуля. В обласному центрі вночі повітря прогріється до 12-14 градусів, вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 19, плюс 21. У наступні дві доби опадів не передбачається. 21 і 22 серпня можливі окремі короткочасні дощі, а також коливання температури на 2-4 градуси.